В ефірі «Івнінг Ньюз». У студії для вас працює Настя Раїн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Коли київська влада будує парки під час війни, це обурює містян. А коли підрядники розкрадають гроші на будівництві парків під час війни, в гру вступають правоохоронці. Прокуратура Києва передала до суду справу про можливе привласнення майже 2 мільйонів гривень під час ремонту парку «Почайна». Судити будуть директора фірми-підрядниці та спеціаліста технагляду. За даними слідства, підприємці внесли в документи неправдиві дані про обсяги виконаних робіт. За підрахунками прокуратури, в кишені бізнесменів пішла майже половина суми, виділеної містом на парк. Якщо їхню провину доведуть, суд може відправити спритників за грати на термін до 12 років. Утім, це не спинило міську владу в намірах облаштовувати нові зелені зони. Сквер імені колишньої прем'єр-міністерки Ізраїлю Голди Меїр, яка народилася в Києві, планують відкрити влітку. У КМДА одразу наголосили – все коштом меценатів. З'явиться сквер на вулиці Боричів-Тік у межах буферної зони Софійського собору. А отже, роботи відбуватимуться під пильним наглядом експертів із охорони культурної спадщини. А ще новий громадський простір відповідатиме всім вимогам інклюзивності. Мабуть, найгірший подарунок дружині напередодні Дня закоханих. Головний бухгалтер однієї з військових частин у Київській області нарахував своїй офіційній половинці 20 мільйонів гривень як премію. Причому виплачувати їх, як дізналися в Держбюро розслідувань, насправді не збирався, бо планував перекрити ними заборгованість частини зі сплати податків, яка з'явилася через його ж нехлюйство. Однак щось пішло не так, і гроші таки справді надійшли на картку бухгалтерської дружини. Тепер слідство має встановити, чи це справді була недбалість, чи все ж шахрайство у великому розмірі. Київські католики за крок від того, щоби стати справжніми власниками костела Святого Миколая. Передавання його релігійній громаді на фінальному етапі, запевняють у Мінкульті. І обіцяють докласти всіх зусиль, щоби вирішити питання до Великодня. Водночас національний будинок органної і камерної музики, який дотепер розміщувався в костелі, перенесуть. Його новою домівкою має стати флігель Міжнародного центру культури та мистецтв Федерації профспілок, знаний як «Жовтневий палац». Щоправда, на заваді стоїть арешт. Його суд наклав на всю нерухомість Федерації профспілок, бо підозрює, що вона була незаконно відчужена у фонду держмайна. Має нині клопіт і ще одна музична установа Києва. Росіянину Чайковському не місце на Майдані Незалежності. Так вирішила Київська міська рада, поглянувши на Національну музичну академію України. Тут переносити нічого не треба, потрібне нове ім'я. У КМДА кажуть, Чайковський не мав відношення ані до заснування Київської консерваторії, ані до української культури. Позитивний висновок щодо необхідності перейменувати навчальний заклад надала і експертна комісія Інституту нацпам'яті. Тому столичні депутати вирішили звернутися до Мінкульту. Стати частиною української культури може кожен охочий. Музей сучасного мистецтва України розпочав конкурс дитячого малюнку. Що робити, аби витвір вашої дитини став одним із 6 тисяч експонатів – далі в сюжеті. Яка вона? Мирна Україна очима дитини? Відповідь на це питання вирішили дати в Музеї сучасного мистецтва України. Тому оголосили всеукраїнський конкурс дитячого малюнку. Ідея конкурсу з'явилася під час благодійної поїздки до регіонів, які постраждали від рук окупантів. Мистецтво зцілює, переконані у музеї. Тому конкурс має на меті психологічно заспокоїти дітей. З 1 лютого Музей сучасного мистецтва України розпочинає конкурс. Всеукраїнський конкурс «Я малюю Україну мирну та вільну» за підтримки благодійного фонду імені Сергія Цюбка. До участі запрошують школярів від 9 до 13 років. Вони мають намалювати своє бачення нашої країни, мрії та сподівання. Фото готових робіт надіслати на адресу, вказану на сайті музею. Там же можна знайти вимоги до конкурсних робіт. Папір. А4, А3, і матеріали, акварель, олівець, фломастери, олівці. Будь ласка,
по одній роботі має бути представлено. Обов'язково ці роботи мають бути створені в цьому році, тобто 24-й рік. Не ті, що ти колись зробив і десь ще виставляв. Роботи прийматимуть до 14 квітня. Відтак трьох переможців обере професійне журі – художники, представники Музею сучасного мистецтва та благодійного фонду Сергія Цюбка. Також визначать переможця в номінації глядацьких симпатій. Нагороди за найкращі малюнки – сучасні гаджети. Телеканал Ukraine World News виступає інформаційним партнером конкурсу. Музей із нетерпінням чекає відкриття нових талантів. А українці тим часом можуть насолодитися уже прославленим мистецтвом. В нашому музеї зібралися роботи зі всієї України. Зі всієї. І от коли ми вже працюємо з тим матеріалом, ми бачимо, що він охоплює всі куточки України. І головне – зберегти. Тому що скільки робіт могло би бути чи пошкоджено, чи вивезено. Не лишилось би нам, що говорити про той час, який от ми маємо сьогодні. Колекція музею налічує понад 6 тисяч творів. Її почали збирати більш як 20 років тому. Деякі картини придбали, деякі передали самі художники. Фундатор нашого музею Сергій Вікторович Цюбко. Саме йому ми завдячуємо тому, що Музей сучасного мистецтва України існує. Хочу наголосити, що це перший приватний музей сучасного мистецтва України. Нині в музеї 4 локації. Музейна резиденція – найновіша. Її відкрили наприкінці минулого року. Тут майже 7 десятків полотен. Зокрема, всесвітньо відомих українських художників – Алегорської, Івана Марчука та Миколи Мазура. Робота «Мазур». Знову я кажу, що одна з таких робіт – акварель. Нам просто пощастило, що от вона попала в нашу колекцію, бо це художник, який займався дуже багато металом, і є інші роботи, а тут така красива витончена акварель. Ексклюзив, да. Відвідати музейну резиденцію можна в самому серці столиці. На вулиці Євгена Конувальця, 44А. Велетенський тризуб встановили на Варшавській трасі на в'їзді в місто Буча. Міський голова зазначив, тризуб не просто символ. Це оберіг громади, кожної домівки, кожної сім'ї. Встановили герб за ініціативи головнокомандувача Валерія Залужного. Проте офіційно його відкриють, коли комунальники облаштують територію навколо. Суботній день краще буде провести вдома. Укргідрометцентр попередив про наближення негоди в столиці й області. 3 лютого пориви вітру сягатимуть 20 метрів за секунду. Також обіцяють мокрий сніг із переходом у дощ. За даними синоптиків, така погода може подекуди навіть ускладнити рух транспорту. А до справжньої весни ще 6 тижнів. Принаймні, такий прогноз сьогодні зробив харківський бабак Тимко III. За традицією, окрім погодного, гризун дав і соціально важливе передбачення. Цього року Тимка питали, яка суперсила допоможе українцям перемогти у війні. Він упевнений – терпіння. Відповіді пухнастий віщун нашепотів своїй берегині Надії Токарській, а вона переклала їх українською. На біостанції Харківського національного університету День бабака відзначили в 20-те. За словами науковців, 80% прогнозів були точними. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News, підписуйтеся також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.